На вулиці Бородинській вночі згорів старий будинок. Він спалахнув, немов сірник. Пожежним службам і МНС довелося боротися з полум'ям 4 години. Є жертви. Близько опівночі з вікна 20-го будинку на Бородинській повалив густий дим. Про те, що дім може спалахнути, місцеві підозрювали вже давно. У квартирі на другому поверсі чоловік з дружиною збирали всілякий легкозаймистий мотлух. Інколи пиячили. По поводу сусідів вони збирали хлам. Сносили его в дом. Я обращалась в ЖЭК, мы все обращались в ЖЭК по поводу того, что это все дерево, это все и так деревянные постройки. Все-таки проводки у нас тут слабые. Никто на нас не реагировал. Они все продолжали сносить, тянуть. З мусорки. Під час пожежі хазяйка палаючої квартири вистрибнула з вікна. Тіло її чоловіка знайшли вранці у ванній кімнаті. Сама жінка наразі знаходиться у реанімації з опіками 35% тіла. Стан її дуже тяжкий, вона в сознанні. Проводиться інтенсивна протишокова терапія, проводиться місцеве лікування ран. Ожоги її серйозні і лікування її буде достатньо длительним. І можливі операції по пересадці кожи. Полум'я завдало людям чимало клопоту. Дехто рятував свої оселі та майно, не чекаючи приїзду пожежних. Треба було щось тут зробити, я не могла одразу вбіжати. Я повинна була оцінити обстановку. Напор був маленький, 4 тазика, потім я дивлюся, що треба вже біжати, тому що тріск стояв такий. На зустрічі з міською владою погорільців більше за все цікавило фінансове питання. Усі залишилися не тільки без даху, а й без речей та документів. Ті жителі, у яких є родственники, вони поїдуть, скоріше всього, к родственникам. Ті, у яких немає, з ними, з усіма, незалежно від того, є, чи немає родственники, зустрітися. Исполком председатель здесь тоже на месте, Юрашка. И дальше уже приниматься решение будет индивидуально. Поки причину пожежі не встановили. Та у службі МНС припускають, що загоряння сталося через коротке замикання. Сьогодні я вам можу сказати тільки предварительно, то, що зі слов, що це було коротке замикання, чому там, в чим-то, вийшов труп і що там причина, чому відбувся пожар. Окончательну причину може дати тільки потім розслідування лабораторії. Загиблого чоловіка немає кому ховати. Його дружина знаходиться у лікарні з тяжкими опіками обличчя, а із родичів є тільки сестра, та вона живе у Білорусі. Анастасія Галкіна, Віталій Правдюк, деталі.